2 мільйони чистого збитку у другому кварталі цього року задекларував американський алюмінієвий гігант компанія «Алькоа». Причина – здешевшення алюмінію. Його вартість знизилась на 18%, упавши до мінімуму за останні два роки. Доходи компанії скоротилися на 9% до 6 мільярдів доларів. Втім, такі результати виявились кращими, ніж прогнозували аналітики. На торгах понеділка акції «Алькоа» зросли на 2%. Незважаючи на те, що ціни на алюміній падають, фундамент індустрії залишається міцним, кажуть в компанії, і прогнозують 7% зростання у цьому році. Компанія «Алькоа» – третій за обсягами виробник алюмінію у світі після канадського «Ріо Тінто Елькен» та російського «Русаво».